сюрреалізм у проскурівському повіті. Перше, що спадає на думку, коли бачиш картини нашого земляка Сергія Школяра. Моя виставка називається «Абсурдологія». Здесь ігра слов, там спрятано слово «дро» англійське, «рисувати», і как бы просматривається слово «абсурд». Имеется в виду, что я заигрываю с двумя темами одновременно, с рисованием и с абсурдом. Уже сама назва выставки «Абсурдрологія» натякає на те, що художник, так би мовити, хуліганить на полотні. Теми для своїх творів Сергій Школяр запозичує в легендах і міфах, а також у сучасній абсурдистській літературі, виокремлюючи з них кумедні моменти. Сферою зацікавлення художника є тема абсурду. Він заграє саме от з цим терміном для розкриття власне своїх образів і створює сюжетні композиції, у яких відображає різноманітних анімалістичних персонажів, а також людиноподібних створінь. Тобто реальність у його полотнах постає певним сюрреалістичним простором, де кожен живе за власними законами буття. Виставка «Абсурдрологія» триватиме до 3 квітня, тобто не омине і Дня гумору.